Такі звуки жителі Хмельницького та області почують 25 травня. Вони лунатимуть з 11 до 12 години. Хвилюватися не треба, це перевірятимуть обласну систему оповіщення. Вона створена для того, аби в разі техногенної катастрофи або природного лиха люди знали про небезпеку. Враховуючи те, що на території області є 623 потенційно небезпечних об'єктів, в тому числі об'єкт Хмельницька атомна електростанція, склади, арсенали зберігання боєприпасів, аварії на будь-якому з потенційно небезпечних об'єктів можуть нести серйозні збитки і становити загрозу для населення. Команда «Увімкнути сирени» районам надійде з цього невеличкого кабінету. Це кризовий центр облдержадміністрації. Володимир Стрельченко має спеціальність авіадиспетчера і вже 25 років працює за цим пультом. Щоранку його робочий день починається однаково. Черговий відправляє сигнал у кожен район і чекає відповіді. Мінімальний рівень перевірки – це значить, що ми на кожний район передаємо команду «Контроль». Тобто перевіряємо лінію від нас і до кінцевої точки, тобто до чергового поліції. Так, а вони вже відповідно передають до райдержадміністрації сигнал, якщо потрібно. 25 травня на Хмельниччині відбудеться уже масштабна комплексна перевірка системи оповіщення. Звук передаватимуть не лише сирени, а й вуличні гучномовці. А от як діяти у небезпечній ситуації, подоляни зможуть почути по проводовому радіо та радіо ФМ з 11 до 12 години. Наскільки ефективно? Ну, напевно, зараз говорити про те, що врятуватись від якоїсь катаклізми на 100%, напевно, неможливо, але попереджений, значить, вже захищений. Як працює обласна система оповіщення, перевіряють щокварталу, а от за призначенням за останніх 25 років її ще не використовували жодного разу. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.